Прошу розійтися ширше, ширше прошу стати. Ми трошки не поміщаємось, але я думаю, наші глядачі нас підтримують. Палиця монастиря Шаолінь виступає Федерацію Шу-Кунг-Фу та Цигун України та Федерація Кунг-Фу України. Тренери та майстри Федерації Медулевський Микола, віце-президент Всесвітньої Федерації Кунг-Фу, майстер кунг-фу 7-го юаню, заслужений тренер України та Солодиліна Людмила, майстер 7-го юаню, президент Федерації Кунг-Фу України, віце-президент Європейської Федерації Кунг-Фу. Отже, палиця монастиря Шаолінь. Дитяча юнацька збірна міста Києва та члени збірної команди України, зокрема Богдан Фрокун, Данило Фрокун, я бачу, Іван Кубик, демонструють палиця монастиря Шаолінь. Серед них і Лідія Сорока, і Деніс Родін, багаторазові чемпіони світу з кунг-фу Дмитро Зимуха. Саме вони завоювали перше місце на чемпіонаті світу серед дорослих і дітей. Абсолютно перше місце у показових довільних комплексах. Палиця монастиря Шаолінь. Дитячо-юнацька збірна з кунг-фу, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи